Сьогодні в Україні день жалоби за загиблими від рук терористів. О 12-й годині Україна хвилиною мовчання вшанує жертв трагедії в Волновасі. На неділю заплановано марш миру. Проте українці вже напередодні вийшли на вулиці, аби вшанувати пам'ять всіх безвинно вбитих. Нагадаю, 12 пасажирів рейсового автобусу загинуло внаслідок обстрілу терористами. 16 отримало травми. Ті, хто вижив, поділилися спогадами із нашими кореспондентами. У мережі з'явилося відео теракту. Його зняли камерою спостереження на КПП, де сталася трагедія. Ось ці кадри. Землю просто засипає снарядами. Зараз 12 постраждалих у лікарні Волновахи. Одну жінку з тяжкими пораненнями доправили до Маріуполя, а 3 людей з легкими травмами вчора уже виписали. Лікарі продовжують боротися за життя важко поранених. 3 чоловіка в тяжкому стані. Це і проникаюче ранення брюшної полості. Это ранение и с повреждением конечностей. Люди тільки почали приходити до тями після шоку і контузії. Розказують, просто їхали додому в автобусі. Ніхто з них не міг і припустити, що станеться дорогою. 2 кості перебиті осколками, рвана рана руки, так крові потеряв. Контузія була, не слышав, слух нарушен був. Ну, зараз слух починає восстанавливатися. Ну, а так. Вот видите, осколки. Вот тут, вот куртка моя, которая я в автобусе ехал. Отямився ще один постраждалий – боєць батальйону «Київ-2». Під час обстрілу він дістав тяжке поранення у живіт. Зараз його життю вже ніщо не загрожує. Відвідувачів до нього поки що не пускають, але чоловік уже пообіцяв товаришам повернутися до служби одразу після одужання. Це було перше, що сказав сміливець, опритомнівши. Це є надзвичайно сильна людина. Життя його навчило багато чому. Він є професійний каскадер. Він знає, що таке падати, він знає, що таке вставати і як вставати. Перше, що він прийшов до тями, сказав, що йому є чим відповісти. Сьогоднішній день в Україні оголосили днем жалоби за загиблими від рук терористів. Напередодні у Львові пройшла акція вшанування пам'яті полеглих. На проспект Свободи до пам'ятника Шевченку в центрі міста прийшли кілька сотень людей, в тому числі і переселенці з Донбасу. Чимало з плакатами «Я Волноваха», «Я Донбас», «Я Україна». З лампадок виклали слово «Волноваха» і помолилися за душі жертв бойовиків. Це були абсолютно пересічні люди, які там на останні копійки їхали на цій маршрутці. І дуже багато людей їздять на цій маршрутці. Мої знайомі їздять, мої родичі їздять. І насправді, ну, навіть я їздила цією маршруткою, і кожен мав бути на їх місці. Ну, мені дуже жаль, насправді. Вчора вбили в Волновасі, а завтра може прийтися і до Львова. Так що треба просто вставати людям, пересічним людям. Не треба, щоб хтось нам з партії якоїсь говорив, хтось міськради чи звідки. Просто люди, прості люди повинні встати і сказати своє «ні». А от масштабну всеукраїнську акцію запланували на цю неділю. Українці вийдуть на площі своїх міст на марш єдності в пам'ять про жертв у Волновасі. Ольга Сас, Олександр Пантелеймонов, Ігор Антонюк, телеканал «Інтер».